готовы? Значит, атака, атака, парень, пост. На змагальну доріжку виходять дартаньяни із 5 областей. Традиційні змагання є ще й етапом Кубка України. Спортсмени уже не раз схрещували зброю один з одним. Відтак добре знають візаві, проте розслаблятися не варто. До кожного змагання ви готуєтесь, так, технікою допрацьовуєте якісь прийоми і, можливо, ти навіть сильніша, а суперниця може перемогти лише тому, що вона знає якісь твої помилки. Але Ніна Сінякова зуміла впоратися з помилками і правильно застосувала свої козирі. То, значить. Суперниця на 2 роки молодша мене, тобто вона ще в юніорах виступає. Але за більшість поєдинків мені вистачило, можна сказати, кваліфікаційного рівня. Дехто ж не приховує, на старти приїхав не по нагороди. Посмотреть на Львов на сніг. У нас в Одесі снігу нету. Приїхали посмотреть. Турнір очки не дає, поэтому как-то такое. Приїхали, лиш би приїхати. Спортивно-туристичний. Спортивно-туристичний відпочинок. Зброя у Львові брящатиме упродовж 3 днів. У четвер змагатимуться на шаблях, далі візьмуться за рапіри. Фехтувальники кажуть, майстерність – лише частина успіху. Не менш важливою є психологія. Є техніка і тактика. Техніка – це те, що робить твоє тіло. Тактика – це те, що робить твій мозок. Кубок пам'яті Андрієвського триватиме до п'ятниці. Вікторія Васкевич, Марічка Кулачковська, Роман Миленький, Західнет новини. We'll be right back.